Так. Ну, вчора з вами завершили на чомусь, на тому, що класифікували всі можливі атаки на гешманці, які ми наразі знаємо. Так, значить, еталонні атаки, випадковий пошук прообразу, пошук колізії за продуктом ДЕФ народження. Ви це все повинні ще минулого семестру вивчити і знати, так? Я, може, окремий веб-епізодик про це напишу. Ось, ну, це буде не сьогодні. Так, але те, що треба нагадати, це атака Ювала. Чому? Тому що все, що я буду розповідати наступні півтори пари. Вона так чи інакше буде стосуватись ідей, закладених в атаку Ювала. Я нагадую. Є в нас множина X. Потужності недалеке. І ми робимо дві вибірки з повторенням з цієї множини. У нас є O. Сюди X2. Оскільки це вибірки з повтореннями, то це мультимножини. Так, але їх потужності відомі. Ось. Тоді як оцінити імовірність, що ці дві підмножини перетинаються? Ну, як це стосується гешфункції та колізії? Ну, в нас, як ви пам'ятаєте, Ювал ламав протокол цифрового підпису Рабіна. Ось, і це була множина геш-значень від добрих повідомлень, які наш користувач підпише, а це множина геш-значень від поганих повідомлень, які наш користувач в жодному разі не підпише. А це, власне, ймовірність колізії. Тобто, що в нас одне добре повідомлення і одне погане, хоча б одне добре, має спільне геш-значення, хоча б з одним поганим. Ось, ну і... Сформулюємо остаточний результат, який я буду називати лемою Ювала і посилатись на нього саме там. У нас ймовірність цієї події оцінюється знизу. Ось така версія. Чи пам'ятаєте ви, як це виводиться? Не, ну добре. Значить, по-перше, так, давайте я нам щось таке зроблю. Ні. Давайте. Значить, по-перше, ймовірність того, що вони не перетинаються, це. Ні, ймовірність того, що вони перетинаються, це одиниця мінус ймовірність того, що вони не перетинаються. Так? То наразі потрібно оцінити ось таку ймовірність. Добре, давайте її оцінимо. От ми x1 згенерували, так? Просто обрали деяку, деяку кількість випадкових елементів. Яку кількість ось таку? Добре, беремо перший елемент згенерованої множини x2. З якою ймовірністю він належить в множині x1? Беремо перший елемент з множини x2. З якою ймовірністю він не буде належати в множині x1? Ну, вони генеруються незалежно одне від одного. Ну, 1 мінус потужності x1, тоді тобто у вас всього елементів n, R1 — це елемент з X1. Ось. Якщо в X1 є повторювані елементи, то ця ймовірність буде ще менша, ще більша. Так? Бо тоді тут буде не R1, а менша кількість. Добре. І так для кожного елементу з X2. Не? Оскільки елементи генеруються незалежно одне від одного, просто узгодимо степінь R2. Ось, а для цього застосовуємо границю через експоненту. Всі повинні пам'ятати. Всі пам'ятають.
ми там перший семестр. Ось, ну і відповідно, це буде менше буде рівня. Є в степені мінус R1R2 поділити на R. Ну, відповідно, ймовірність ця буде більше або дорівнює, ніж ось це вираз. Да? Чи цьому, що ми маємо звідси, що ми маємо? Ну, по-перше, якщо обрати розміри наших вибірок ось такі, тоді ймовірність успіху атаки і голова. Ну, воно буде оцінюватися ось ймовірністю. Ось такого виду. Да. Ну, просто взяли, підставили, так. Корінь зен на корінь зен перемножили, скоротили, залишилось альфа квадрат. Так? Ну, якщо взяти просто корінь з n, так, то тут буде ймовірність, що дорівнює приблизно 0,63. Ну, власне, це вже буде більше, ніж 1/2. І цього зазвичай достатньо, щоб атака вважалася успішною. Да? Якщо взяти вдвічі більше, тобто 2 корня з n кожної множини, то тут ймовірність буде 0,98, ну це вже майже успіх. Тобто, я до чого ці всі числа наводжу? Далі, от протягом усієї цієї лекції, мабуть, ще трошки наступне, я буду часто казати репліку на кшталт «Залемоювала існує колізія». Так? Цю репліку треба читати так, що якщо ми візьмемо ті множини, от тієї потужності, якою було вказано, то от із такою ймовірністю там буде існувати колізія. А якщо мені хочеться, щоб ймовірність була така, то треба взяти просто вдвічі більше. Тобто ми складність тієї чи іншої атаки збільшимо в константну кількість разів, і цим підвищуємо ймовірність успіху. Ось. Але для самої ідеології тієї чи іншої атаки це не є важливо. Нам важливо, що вже в цьому випадку маємо більше, ніж 1/2. Да? Зафіксували? Добре. Тепер оце все треба витерти і писати наново, але... будемо чекати. Зараз я буду формулювати результати, які довгий час вважались достатніми умовами стійкості геш-функцій. Ось, і почнемо, мабуть, з формалізації Дамблера. Айван Дамблер — це велика людина. Він виконав величезну роботу от саме у плані формалізації вимог до геш-функцій. Там чітке, абстрактне формулювання. Але воно трошки нудне, трошки заскладне і не так, щоб нам було потрібне. Тому я наразі сформулюю там певні результати, які ми будемо просто без доведення застосовувати. Ось. А там, що нам буде потрібно, то ми вже будемо доводити. Так, значить, перше, що нам каже Дамблер. Введемо ось таку сім'ю геш-функцій, параметризовану. І кожна ось таке HM саме складається з багатьох геш-функцій. Тут N від M. Так. Де в нас функція N від M? Завжди задовольняє ось такі вимоги. Тобто, ну це власне вимога, що це є геш-функція, так що вона зменшує кількість бітів, ну, з виходу, з ходу на вихід. Да? Ось. Ну, відповідно, можна ввести аналогічно сім'ю стискаючих функцій.
видається ось таким чином. Тобто тут на вході чітко N бітів, а на виході N від N бітів. Ну і тому ця вимога є потрібною, щоб це було, власне, стискаюча функція. Ось. Значить, щодо цих функцій, там є певний набір дамгаровських вимог. Тобто ми потрібно ефективно обирати довільного представника, ми повинні ефективно обирати і ефективно обчислювати довільного представника всіх цих сімейств. Так ось, основна теорема Дамгара. Вона формулювалась таким чином. Якщо у нас існує ось таке сімейство F, стискаючих функцій, які є стійкими до колізій, то тоді в нас буде існувати і ось таке сімейство H, стійких до колізій, геш-функцій. Так, тож якщо існує сімейство F, яких до колізій стискаючих функцій, так? То тоді буде існувати і сімейство H, стійких до колізій геш-функцій. Цьому обчислення гешу від повідомлення довжини n буде займати небагато часу. Займає n поділити на якщо я не помиляюсь. Ні, я не помиляюсь. Тобто ми нашу геш-функцію будуємо на основі деякої стискаючої функції з сімейства f. І тоді нам буде потрібна ось така кількість обчислень у цієї стискаючої функції. Тобто складність обчислення гешу буде лінійною по відношенню до довжини повідомлення. А що таке m? M – це довжина блоку вхідного на стискаючу функцію. Ну, ще раз, тут як виглядає всі ці сімейства? Ми фіксуємо певні параметризовані, чи випадкові, чи ще якісь підмножини оцих стискаючих функцій, вони фіксуються з цим параметром. Це розмір вхідного блоку. Оскільки функція стискаюча, то на виході там менша кількість бітів. А потім на основі цього сімейства ми будемо будувати ось це сімейство геш-функції H. І насправді ми його вже побудували в минулій лекції. Власне, це класична схема Меркель-Дамгера. Дамгер для доведення цієї теореми, він дуже ретельно розглянув всі можливі випадки, які там є. Тобто, коли ось ця функція стискає на один біт, тобто з m повертає m-1, коли вона повертає менше, там, коли там є розподіли на вході і на виході рівноімовірні, нерівноімовірні, і так далі. Ось, в нього було дві конструкції, його власні, для того, щоб це все довести. А потім на тій самій конференції, це Єврокрипт 89-го року. Там, де він оці результати презентував, Ральф Меркель презентував аналогічні результати з ще більш простою конструкцією, але без формального доведення, що вона стійка. І вони прямо ось там, от дві послідовних доповіді, вони це все залінкували і одержали спільний результат.
наразі також сформулюємо і доведемо. Отже, беремо Меркель-Дамгера. Нехай в нас є гешфункція H, побудована за класичною схемою Меркель-Дамгера із МД-підсилення. Тобто ми обов'язково наприкінці гешування кодуємо довжину. Тоді, якщо стискаюча функція оцієї функції h є стійкою до колізії, то і сама функція h є стійкою до колізії. Перед тим, як його доводити, що нам дається теорема? Ну, стискаюча функція – це відображення суттєво більш просте, аніж геш-функція, тому що вона працює з входами фіксованої довжини. Відповідно, якщо ми доведемо тим чи іншим чином, що в нас не існує жодного ефективного супротивника, який буде шукати колізії для F, то тоді я шляхом застосування цієї теореми буду стверджувати, що не існує такого супротивника і для функції h, яка має суттєво більш складну структуру. У криптології це називається зберігання властивості. Так? Тобто є властивість стійкість до колізій, яка є у певного елементу нашої конструкції, і конструкція зберігає цю властивість загалом. Ось. Доведення дуже просте. Як ми це доводимо? Ну, від супротивного, знов таки. Тобто ми припускаємо, що в нас функція h не є стійкою, тобто існує ефективний супротивник, який обчислює колізії для h. І покажемо, як з нього зробити ефективного супротивника, який обчислює колізію для f. Так? Нехай у нас є такий супротивник, і він нам ефективно згенерував колізію х. Так. Оскільки у нас класична схема Меркель-Дамгера, в нас не існує фінального перетворення. Ось. Ну і я позначу. Погано позначаю. Так, давайте так. Наше повідомлення x вирівнюється і розбивається на блоки. Так? Це будуть блоки x1, x2, xt. Повідомлення y також вирівнюється, також розбивається на блоки. Це буде y1, y2, yt', тому що ці повідомлення можуть мати різну довжину. Так? Ось. Тут в мене будуть стани гешування, які я буду позначати літерами HI. А тут буде стани гешування, які я буду позначати H'. Так. Тоді, з того, що у вас значення гешу співпадають, і з того, що це класична схема Меркель-Дамгера без фінального перетворення, випливає, що у вас співпадають два останні стани гешування. От тут і тут. Так. Тобто, що h від x, h від y, це випливає, що ht співпадає із h' t', або, що те саме, f від ht-1 xt, це f від ht-1 y't'. Ням?
то може держіть перед собою картинку з тим, як працює схема Меркле-Дамбера. Ось. Оце ми фактично. Ну, це вихід. Так. Ну і ми тепер дивимося. Якщо у вас функція повертає два однакових значення, то в неї щось зі входами. Так. Значить, що тут ми маємо? Або ці два набори змінних різні, і тоді ми маємо колізію для f. Одразу ж. Так? Або ж вони однакові. І тоді ми маємо, що у вас повинні співпадати ось ці два блоки. XT і YT'. Да? Тобто тут або колізія, і то все, ми нічого більше не робимо. Або у вас H3-1 співпадає з H3-1, і при цьому XT співпадає з YT'. Так? Тобто два останні блоки вашого повідомлення повинні співпадати в цьому випадку. Але ми використовуємо MD-підсилення. Останній блок повідомлення містить його довжину. І тому, якщо у вас останні два блоки співпадають, то значить, що довжини цих повідомлень також співпадають. Yeah. Відповідно, що ми маємо? Ми маємо два різних повідомлення X, Y з однаковими довжинами. Тому далі, якщо маємо рівність станів гешування, знову повертаємось через функцію f на попередній стан гешування, на попередній стан гешування, на попередній стан гешування, і ми не можемо на кожному кроці одержувати однакові значення, тому що повідомлення X та Y різні, і там є два неспівпадаючих блоки. От в тому місці буде колізія. Ня? Ну, отут ви мені не головами киваєте, а якщо щось не зрозуміло, то запитайте. Ну, класична схема доведення, коли ми зводимо одного супротивника до іншого, одну програму до іншої програми, яка розв'язує іншу задачу. Ня? Все зрозуміло. Ну, добре. Так. Точно все зрозуміло. Ну, ви просто на мене так дивитесь, що... Ну, я там 6 годин спав. Ну, таке. Так. Так, перший був парний блок. Так, добре, що можна ще сказати про схему Меркле-Дамбера? Чи обов'язкова ця вимога для того, щоб функція h була стійка до колізії? Ні. Теорема Меркле-Дамбера формулює достатність. Якщо f стійка до колізії, то h також буде стійкою до колізії. Але вона не постулює, що повинно і в зворотній бік бути. І більш того, існують приклади конструкцій, яких геш-функція є стійкою до колізії, а стискаюча функція – ні. Якщо я не помиляюсь, стандарт Ша-3 саме такою властивістю і відзначається. Ось. Ну, це, мабуть, все, що треба пам'ятати. Тобто, ну, але, знов таки, якщо ви будете розробляти геш-функцію, так, то, ну, ви можете цим користуватися. Доводити, що я стійка до колізії, тоді я аж буду стійкою до колізії, все чудово. Да? Так, тепер щодо прообразів. Там трошки складніше. А, ні, ще один нюанс щодо теореми Меркле-Дамбера. МД-підсилення можна замінити в умові теореми на вимоги Беллари до паддінгу. Це те, що я вчора вам розповідав, так? Ось. Таке домашнє завдання. Доведіть теорему Меркле-Дамбера, якщо поміняти вимогу МД-підсилення на вимоги Беллари до функції Паддінгу. Заставляю думати. Так, тепер
Щодо пошуку прообразів, там склалась дуже дивна ситуація. Перше це два швейцарські криптографи, Сюдзілей, Лай, так. Я довго у знайомих в Китаєвенді запитував, як це потрібно правильно читатись. Ну, здається, таки Лай. І відміняється. Так ось. У 92-му році Лейта Мессі запропонували теорему, яку я зараз формулюю. Ви готуйтесь. Це теорема-теорема. З якою випливало потім, що якщо у вас геш-функція є стійкою до пошуку прообразів, то і стискаюча функція повинна бути обов'язково стійкою до пошуку прообразів. Тобто вони навіть формулювали це як критеріальний вивід. Ну, зараз ми побачимо, що це трошки не так. Отже, теорема. Тут, щоб не помилитись. Так, значить, нехай H – це знов-таки геш-функція, побудована на класичній схемі Маркліб-Дангера із MD-підсилення. Далі. Якщо майже для всіх векторів H так, пам'ятаєте, що це таке? Ну, можу писати простіше, тому я буду писати так. А іноді так, коли я буду забувати, що я хотів писати так. Отже, якщо для всіх дубльвибітних векторів H, ну це стане гешування, складність пошуку такої пари H'X, де пара H', взагалі кажучи, обирається на вмання, а х – це розрізок зрівняння f від h'x дорівнює h. Зараз це все закінчиться. Так? Тобто, фактично, це розв'язання задачі пошуку прообразу для стискаючої функції. У вас є вихідне значення h. Попереднє значення стану гешування може бути будь-яким. Але ну, для будь-якого такого значення H', от складність пошуку цього х займає 2 в степені s операцій. Так, тут, мабуть, зробіть десь зноску. Ну, коли я буду казати операції і забувати казати, що це операція обчислення f, ну це операція обчислення f. Ось. А якщо майже та-та-та-та-та-та-та-та. Так. Це перша умова теореми Лейбниця. Так. І якщо необмежена кількість повідомлень може складатись із двох блоків та більше, зараз дійдемо до кінця, і ти зрозумієш, що це за S.
наприклад, якщо ось ці три умови виконуються, тобто, що А ще ось такою ж функцією, що складність операції ми знаємо, і вона оцінюється ось таким числом, і кількість повідомлень довжини щонайменше з двох блоків не обмежується, то існує супротивник, який буде знаходити другі прообрази із складністю, яку я зараз напишу. Можна питання? Там H3 з в... Випадково. Так, да, там точно H3, не H? Ні. Ну це ж зворотній бік повинен бути. Ти повинен для вихідного значення H... Так, звісно. Це задача пошуку прообразу для стискаючої функції f. При цьому значення попереднього стану вишування ти не можеш ним маніпулювати. Так, воно повинно бути якесь. Так, тож існує. Другого прообразу для H із складністю 2 на 2 в степені m плюс s на f, де m це так само довжина вхідного блоку. Так, переведу поки що. M плюс S поділити на F. Значить, що нам каже теорема Лаємесі? Ну, поки що. Інтуїтивно, так? Якщо ви можете знаходити прообрази із складністю 1, то бац, ви знайшли прообраз у стискаючій функції. То яка буде складність пошуку прообразів для H? 2 в степені m на f. А еталонна складність? Там такого нема. 2 в степені m. Ми повинні пам'ятати. Пошук прообразів 2 в степені m. Пошук колізій 2 в степені m на f. Так. Тобто фактично теорема Лаємесі стверджує, що якщо пошук прообразів для стискаючої функції є дуже простою операцією, то для геш-функції складність нівелюється до складності пошуку колізій. Ось. Якщо тут є якась складність, але не 2 в степені m, а суттєво менша, то і складність пошуку прообразів для геш-функції також буде суттєво менша. Так? І нарешті, ну, у нас x — це вектор довжини m, я нагадую, так, це вхідний блок. Якщо складність пошуку прообразу буде 2 в степені m, тобто s дорівнює m, то тоді і для геш-функції це буде 2 в степені m. Так? Ось. Ну і давайте це зараз доведемо. А потім я розповім, чому 15 років всі помилялись. Ось. Отже, візьмемо деяке повідомлення X, яке складається щонайменше з двох блоків. Ну, таке повідомлення існує за вимогою теореми. Значить, і позначимо H1 – це буде стан гешування після обробки першого блоку, і H2 – це буде стан гешування після обробки другого блоку. І наразі я хочу знайти два інших блока Y1 та Y2, щоб після їх обробки одержати саме такий стан гешування H2. Тоді, якщо я поміняю X1, X2 на Y1, Y2, я одержу другий прообраз. Да? Добре, так, що ж роблять Лайт та Месі? Значить, перше.
Генеруємо два в степені m плюс s навпіл випадкових блоків y1. І обчислюємо. Число g1, що зрівнює f від h0 y1. Тобто ми генерили перших блоків, обрахували, що там може одержатись після, ну, в стані гешування, після його обробки. Добре. Потім для 2 в степені n мінус s навпіл випадкових векторів g'. Зв'язуємо задачу про шуку прообразу, ось цю. Ну, відповідно, зрівняння f від g1-4 і g2 дорівнює h2. Да? Тобто, ще раз, от у вас тут є h0. Шляхом генерації певних випадкових блоків Y1 нагенерували певну множину чисел G1, векторів G1. Так. Потім ось тут у вас є H2. Ви генерите тут якісь G1 штрих, випадкові стани G1 штрих, і з них обчислюєте можливі переходи до H2. Тобто це блоки Y2. А далі, за лемою Ювала, між оцією множиною і оцією множиною існує колізія. Що це означає? Що оскільки оце потужність множини G1, а оце потужність множини G2, якщо ви їх перемножите, то це буде просто 2 в степені n. Якщо ви підставите формулу, то ви знайдете, що з імовірністю P1, тобто 0,63, знайдеться такий блок Y1 і такий стан G1 штрих, що ось тут буде співпадіння. Ня? Існує такий ійод, що в нас ji дорівнює ji'. Погано, не надавав. Так, давайте ми такого писати не будемо писати. І так. Існує колізія. Між множиною G1 та G1 штрих. Ось. Ну і відповідно ті два блоки Y, які утворюють цю колізію, це є заміна блокам X1 та X2. Це ідея атаки Ювала, але в зовсім іншому виконанні. Це виконання — це, власне, клас атак meet in the middle. Тобто зустріч посередині. Ви генерите якісь
множини можливих шляхів з одного боку, множини можливих шляхів з іншого боку, а потім десь там, з певною ймовірністю, що перевищує одну другу, вони мають стик. Тобто мають спільну позицію. І відповідно все, що нам треба, там буде. Тепер, яка складність є? Ось тут ми повинні зробити що? Ось таку кількість раз обчислити функцію f. Ну, у нас обчислення стискаючої функції є одиницею виміру. Тобто перший пункт має складність 2 в степені m плюс 16. Так? Другий пункт. Ну, знов таки, генерація випадкових векторів ми вважаємо полінеміально ефективною. Це в нашому модельне припущення було. Тому ми не включаємо її у фінальну складність. Так ось, ми маємо 2 в степені m мінус s на 2 екземплярів цієї задачі, а розв'язується вона за умовою теореми і складністю 2 в степені s. Ну і відповідно маємо 2 в степені m плюс s навпіл також. Ну а потім додаємо. Тому що ми і те робимо, і те робимо. І звідси маємо фінальну складність нашої атаки. Добре, тепер подивіться уважно на ось цю теорему і на її доведення. Значить, Лай і Месі у своїй статті, вони після цієї теореми одразу ж довели наступну теорему про те, що якщо у вас гешфункція, ну, гешфункція є стійкою до пошуку другого прообразу, тоді та тільки тоді, коли є функція f стискаючої функція, також є стійкою до пошуку другого прообразу. Ось. Я минулого року це також радісно розповідав. Ось. І навіть доводив. І десь там у доведенні мене спіткала прикра невдача. Ось. Але ж не можуть два поважні науковці помилятись. Так? Звісно, що можуть. Навіть якщо це два поважні науковці, які вигадали теорію формального диференціального криптоаналізу. Ось. Від помилок не застрахований ніхто. Так ось, фактично, що було зроблено в цій теоремі, в цьому доведенні? З алгоритму, який шукає другі прообрази для стискаючої функції, був побудований алгоритм, який будує другі прообрази для гешфункції. Так? І оцінена його ефективність. Тобто це, ну, не полінеміальна звітність, але звітність. Так? А тепер згадайте, що доводили Мерклі і Дангор у попередній теоремі. Якщо в нас існує алгоритм, що ефективно обчислює колізії для хеш-функції, то з нього одержується алгоритм, який ефективно обчислює колізії для стискаючої функції. Так? Але не навпаки. Так ось, ось тут зворотнього боку не було доведено. Тобто ми просто побудували алгоритм, що з алгоритму, який розв'язує цю задачу, розв'язує задачу для гешфункції цілком. Але навпаки, тут нема такого переходу. Якщо в нас є алгоритм, який шукає другі прообрази для гешфункції, то він не зводиться в алгоритм, що шукає другі прообрази для стискаючої функції. І відповідно може статись, що у вас стискаюча функція буде стійкою до колізії, а вся гешфункція ні, о, до колізії, до другого прообразу. І, власне, так і було. Власне, перші тривожні нотки, вони ще у середині 90-х з'явились, тому що, ну, ці класичні функції MD5 SHA-1, які довгий час домінували, ну, усюди. Ну, для них ще у 93-му році для стискаючої функції побудували і колізії, і другі прообрази, ось. І, ну, це було дуже тривожно, але функції були дуже зручні, дуже швидкі, швидше за деск. І тому ними користувались, тому що не було ж атаки на самі гешфункції.
А ось у 2003 році їх нарешті побудували. Тобто там ad-hoc методами, ну, власне, атакування, кластерні розрахунки, диференціальний криптоаналіз, але вони побудували змістовні колізії для SHA-1, ну і для MDP. Для MDP там щось там декілька секунд, для SHA-1 там ну, щось там 2 години. Але ну, станом на 2003 рік. Ось. І тоді ж з'явилась ціла купа атак, які показали, що ось це твердження Лайм-Ессі про критеріальність, вона є некоректна. Тобто оця теорема, вона коректна. Але от саме в тому формулюванні, який я навів. Якщо існує ефективний алгоритм розв'язання цього, то буде існувати ефективний алгоритм пошуку другого прообразу для всієї хеш-функції. А ось навпаки, виявляється, що ні. І от я думаю, що... Так, це все сказав, це сказав, це сказав. Останнє твердження. Щодо ось цього всього. Ото і рок. Рік не пам'ятаю. Ну добре, напишіть. Була Ретрогавей. Це дуже потужні, знов таки, криптографи. Власне, всю теорію формалізації гешфункцій я розповідаю відповідно до ідеї Рогавея. Так ось, вони показали, а потім ще група дослідників... Андреєва, Нанір... Хто там ще не був? Не Нанір, вибачте. Твердили, що схема Меркля-Дамгера, що класична, що узагальнена, вона не зберігає властиві стійкості до другого прообразу. Тобто, якщо у вас є стискаюча функція, що є стійкою до пошуку прообразів, з цього не випливає, що геш-функція також буде стійкою до пошуку прообразів. Що тобі сказати, Сергій? Останнє. Шрімп там. Це як ця креветка, але шрімпом, так? Ось. Ну, власне, як вони це доводили? Там штучні доведення. Тобто бралась геш-функція гарна стійка, бралась і функція стискання гарна стійка, і трошки перебудовувалась. Так, щоб стискаюча функція залишалась стійкою, але вся конструкція падала якось окрейдена на підлогу. Ось. Тобто на практиці таких конструкцій не виникає, але воно руйнує всі теоретичні доведення. Ось. Ну і з цим ми змушені наразі працювати. Так, мабуть, зараз перерву все ж таки.